9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Україна б'є власні антирекорди. Минулої доби 362 людини померли від ускладнень ковідом. Нових інфікувань – понад 16,5 тисяч. Ушпиталили майже 5 тисяч хворих. Найвищі показники захворювань у Києві, на Одещині, Житомирщині та Львівщині. За час проведення кампанії з вакцинації першу дозу щеплення отримали 155,5 тисяч українців. Сьогодні в Україну мають доправити першу партію китайської сироватки від Sinovac. Коронавак. За попередніми даними, рейс із препаратом прибуде в Бориспіль о 7 вечора. Раніше в МОЗі казали, що у першій партії буде 700 тисяч доз. І нові невтішні рекорди встановлює і столиця. У лікарнях міста найбільше ковідних хворих від початку епідемії, а смертність найвища. Попри це, громадський транспорт у місті не зупиняється, хоча подекуди працює зі значними порушеннями карантинних вимог. Наповненість не більше, ніж 50% місць для сидіння. Такі протиепідемічні норми пасажироперевезення наразі діють у столиці. Та чи дотримуються їх кияни? Запускають по 25 чоловік. Вони як-то обшитують. Потім, якщо контролер є в салоні, значить вона ходить по салону, вичитує, скільки до запустити людей. У цьому переконуємося і ми. До тролейбусів та автобусів пасажирів пускають в обмеженій кількості. Але кондуктори нарікають, люди такі правила сприймають вороже. Обзивають нас на кожному кроці. Обізвали вчора нас скотами. Я бачу це слово. А ось щодо роботи підземного транспорту, влада обмежень не запроваджувала. Працюють у штатному режимі з уже звичними карантинними обмеженнями. Це передбачає перше проведення дезінфекції. Це дезінфекція поїздів, дезінфекція самої інфраструктури. І в пікові години ми обмежуємо вхід на станції. Зазвичай ці обмеження тривають 15-20 хвилин. Боротися з перевізниками-порушниками столична влада почала ще від початку цього локдауну. На зупинках чатує Держспоживслужба разом з патрульними. Порушників або попереджають, або штрафують. За сьогодні перевірено 392 одиниці транспорту. І, власне, порушення виявлені в 26 транспортних засобах. За результатами складені 16 протоколів і винесено біля 100 попереджень водіям. Та навіть такі заходи не допомагають. Тож мер Києва вирішив діяти радикально. Пригрозив закрити метро і наземний транспорт, якщо пасажири не схаменуться. Натовпи в транспорті – це, я вважаю, безвідповідальність тих людей, які не дотримуються рекомендацій і нехтують правилами. Якщо ситуація не поліпшиться, буде більш жорсткий, взагалі дуже жорсткий локдаун. Натомість приватні перевізники вже заявили, ганяти напівпорожні маршрутки збитково. Тож вимагають офіційно зупинити транспорт. Заговорили і про підвищення вартості проїзду до 10 гривень. Тарас Пилипець, Валентин Бєліч, новини, телеканал Інтер. На Рівненщині медики просять МОЗ відкрити лікарні другої хвилі. Поки що пацієнтів ушпиталюють у 15 медзакладах, але місць катастрофічно бракує. Медична система не витримує навантаження, а лікарі від виснаження не притомнюють. Область стрімко прямує до червоної зони. Більше розкажуть мої колеги. Влада вже заявила, місто за крок до червоної зони. Тут статистика б'є всі рекорди від початку епідемії. Лише за минулу добу ковід підтвердили в 170 рівнян. Єдина міська лікарня, яка приймає таких хворих, забита вщерть. Ми не можемо справитися з цією ситуацією. 178 чоловік на кисні. Ні кисневі станції, які ми поставили, нічого не витримує просто цього діла. Я вже не говорю про наш колектив. Уже два випадки, коли в обморок одна медсестра і одна лікар попала. До центральної міської лікарні везуть лише тяжких пацієнтів. Недужих з легким та середнім перебігом хвороби швидка везе до найближчих районних лікарень. Загалом у стаціонарах області з ковідом майже 1000 пацієнтів. Нині їх приймають 15 медзакладів, але вільні місця стрімко заповнюються. Тож область просить МОЗ відкрити ще 4 лікарні другої хвилі.
А саме це обласна клінічна лікарня, Березнівська центральна міська лікарня, Демидівська центральна районна лікарня і Корецька міська лікарня. Лише за попередню добу коронавірус виявили у більш як 500 жителів області. Це, кажуть медики, найбільше за весь час епідемії. Хворіють уже по другому колу, і ситуація із захворюваністю погіршується щодня. Рівненщина потрапила в помаранчеву зону через перевищення епідемічного порогу захворюваності, перевищення на 4,2%. Ми очікуємо, що найближчими днями Рівненщина увійде в червону зону. І хоча Рівненщина за крок до локдауну, місцева влада поки що вирішила жорстких обмежень не запроваджувати. Лише рекомендували перейти на дистанційне навчання. Тож від понеділка за парти в Рівному зможуть сісти лише учні молодших класів. Середня та старша школа 2 тижні навчатиметься онлайн. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівне. На карантині і Миколаїв, але там локдаун полегшеної версії порівняно з іншими українськими містами червоної зони. У чому особливості карантину по Миколаївській, розкаже Марина Михайловська. Ранкова година пік, зупинки порожні, водії полюють на пасажирів. Такого в Миколаєві давно не пам'ятають. Сидять вдома, не всі ж працюють. Сидять вдома люди. Людей нема. От утром я круг зробив, ні туди салон не набрав, ні обратно. Пенсіонерів менше. Вот уже после 10 часов уже будет видно, потому что до 10 часов как бы им льготы сняли, чтобы они дали возможность уехать рабочему классу. Пасажирів значно поменшало через посилені карантинні обмеження. Багато підприємств змушені перейти на дистанційну роботу, діти на канікулах. Заборони торкнулися передусім закладів громадського харчування. Дозволено лише торгівлю на винос та адресну доставку. Дуже складно виживаємо, але рятує нас наші знайомі, які приходять, діти, які отут от гуляють, катаються. Повністю в місті заборонили вистави, концерти, масові культурні та спортивні заходи. Так намагаються унеможливити скупчення людей. Індустрія фітнесу та краси продовжують працювати, але в індивідуальному порядку. Тільки по запису працюємо. Без маски ми не дозволяємо заходити в приміщення. У продовольчих магазинах тепер не лише масковий режим, а й менша кількість покупців, бо саме в таких крамницях найчастіше фіксують карантинні порушення. В цьому магазині не проводиться ранковий температурний скринінг працівників. Та рідина, яку пред'явили для обробки поверхень, це рідина невідомого походження. У міській владі переконані, тільки за допомогою обмежень можна уповільнити поширення коронавірусу. За минулу добу в місті зафіксували більш як 300 випадків захворювання. Лікарні переповнені, і в них лише найскладніші пацієнти. Якщо ж запобіжні заходи не спрацюють, то вже за кілька днів на миколаївців очікує червона зона і повний локдаун. Марина Михайловська, Олексій Уменський, телеканал Інтер, Миколаїв. Носити маски у парках і скверах не обов'язково, якщо тримати безпечну дистанцію від інших людей. У МОЗі внесли зміни до урядової постанови про заходи безпеки в регіонах червоної зони. Водночас носіння масок є обов'язковим у приміщеннях, підземних переходах та на зупинках транспорту. І минулої доби російські окупанти 7 разів порушили режим тиші. Поблизу Водяного бойовики атакували позиції українських захисників із заборонених 120-міліметрових мінометів, а неподалік Авдіївки і Лебединського противник вів вогонь із гранатометів різних систем, кулеметів і стрілецької зброї. Неспокійно було біля Шумів та Богданівки, втрат у лавах Збройних сил немає. СБУ припинила діяльність приватної військової компанії. За даними служби, до її складу входило понад 150 людей. Їх тренували на спеціально облаштованій базі на Київщині. Там проводили бойові вишколи, навчали поводженню зі зброєю. Координували діяльність цієї організації 15 громадян України. Вони, зокрема, вербували її потенційних учасників, надавали перевагу колишнім військовим і правоохоронцям з досвідом бойових дій. Також організаторів підозрюють в укладанні контрактів на постачання зброї країнам Близького Сходу. Майже 580 тисяч нових інфікувань коронавірусом виявили у світі минулої доби. Найбільше в Бразилії, США і Індії. Через підвищення кількості хворих Індія зупинила експорт вакцини компанії AstraZeneca, щоб щепити власне населення. Також в країні зафіксували новий штам коронавірусу. Він з подвійною мутацією. Чи спричиняє це швидше поширення, вчені ще з'ясовують.
Новий штам коронавірусу знайшли і в Фінляндії. Він подібний до південноафриканського виду. У всіх інфікованих ним спостерігаються легкі симптоми захворювання. Загалом у світі від початку пандемії 125 мільйонів людей захворіли на ковід, померли 2 мільйони 756 тисяч. Великодній мегалокдаун у Німеччині скасовується. Ангела Меркель несподівано передумала посилювати карантинні обмеження на свята. Опозиціонери назвали дії уряду непрофесійними і хаотичними. Чому канцлер змінила свою думку, знає Тетяна Логунова. Уряд планував оголосити вихідні з 1 до 5 квітня і зупинити роботу всіх підприємств, установ і навіть продовольчих магазинів. Тепер вони не працюватимуть лише 3 дні у Страсну п'ятницю, Великдень і Великодній понеділок. Виникло багато запитань щодо виплати заробітної плати, перерахування втрачених робочих годин, загальної ситуації на підприємствах. І ці проблеми не вдасться вирішити так швидко. Хочу наголосити, ця помилка моя і тільки моя, бо врешті-решт вся відповідальність на мені. На емоційну промову канцлерки німці відреагували не менш емоційно. Це проблематично, коли сьогодні кажуть одне, а завтра інше. Я, до речі, підтримував посилення карантину, але зрозумію людей, які тепер запитають, чого вони від нас взагалі хочуть. Добре, що політики визнають помилки. Зараз важкі часи, і ніхто, напевно, не знає, що і як краще робити. Якщо великодній мегалокдаун Меркель скасувала, то усі інші обмеження залишила. На свята дозволено збиратися компаніями до 5 осіб і заборонено подорожувати країною. Останній пункт особливо обурив представників готельного бізнесу. Вони не розуміють, чому, наприклад, на іспанську Майорку можна, а у німецькі Альпи вже ні. Я цього не розумію. Я здаю апартаменти і знаю, що люди, які їх винаймають, добре захищені. Поясніть, чому можна зробити тест і полетіти на Майорку, а приїхати з тестом на відпочинок у Баварію або в інший регіон країни заборонено? Для німецьких туристів, які на свята вирушать відпочивати за кордон, уряд теж підготував сюрприз. Повернутися додому вони зможуть лише зі свіжим негативним тестом на ковід. Тестування проводитимуть авіакомпанії. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Євросоюз посилив контроль за вивезенням вакцин проти коронавірусу. Перед надсиланням кожної партії сироватки тепер перевірятимуть, чи справді вона нагально потрібна в країні призначення. Ця ініціатива вже спричинила великий переполох у Сполученому Королівстві. Чому, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Це черга до найстарішої лондонської мечеті. Цього разу не для молитви, а по вакцину. Як і багато інших історичних споруд, ця будівля теж стала центром імунізації. Проте днями темп щеплень у Сполученому Королівстві сповільнився. І далі буде ще гірше. Наразі використовують усі залишки сироваток. А наступні партії наразі під питанням. 5 мільйонів доз, які виготовили для Британії в Індії, там так і залишаться для домашнього вжитку. А Євросоюз теж погрожує заблокувати експорт вакцини до Лондона. Лише за останній час приблизно 10 мільйонів доз привезли з ЄС до Великої Британії. І жодна доза не була привезена з Великої Британії до ЄС. Тож, якщо ми говоримо про взаємодопомогу, солідарність та глобальну відповідальність, то зрозуміло, що нам треба перевірити ці аспекти пропорційності. Брюссель збирається перевіряти кожну партію препаратів на експорт. Враховуватимуть епідемічну ситуацію та показники вакцинації в країні призначення. І Британія – перший претендент на блокування, адже епідемія в країні йде на спад, а принаймні одну дозу сироватки тут отримали вже понад половина дорослих. Ми боремося з тією самою пандемією на всьому європейському континенті та по всьому світу. І вакцини – це міжнародна операція. Їх виготовляють завдяки співпраці найкращих міжнародних науковців. І в цій країні ми не віримо в жодні блокади. Сподіваюся, ми цього не допустимо. У Брюсселі ж вважають, що мають абсолютне право на блокування, бо AstraZeneca не виконала своїх зобов'язань і виробляє вакцини для інших країн, тоді, коли мала б постачати дози до ЄС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Папа Римський урізав зарплати духовенству, щоб зберегти робочі місця для дрібних службовців. Від 1 квітня найвищі посадовці в католицькій церкві отримуватимуть на 500 євро менше. Заощаджені кошти перерахують на виплати поліції, охоронцям і прибиральникам у Ватикані. Програма буде чинною до 2023 року. Так Святий Престол хоче збалансувати збитки від пандемії. Найбільше по бюджету Ватикану вдарило закриття музеїв на період карантину.
Пообідати за одним столом із єнотами, свиньми і навіть зміями можна у Шанхаї, у найбільшому китайському місті Бумзоокафе. Яких ще екзотичних тварин можна побачити в звичайних кав'ярнях і чому зоозахисники проти такої розваги? Дивіться. У цьому зоокафе відвідувачі ніколи не почуваються самотніми. Компанію завжди готові скласти восьмеро пухнастих єнотів. Дуже мила кав'ярня. Тут побував мій знайомий, хизувався безліч фотографій. Тож мене теж зацікавила така розвага. Платити треба лише за вхід – $15. Меню обмежене, з нього вилучили гарячі напої, адже хвостаті господарі закладу поводяться непередбачувано і можуть нашкодити відвідувачам. Власниця кафе розповідає, її навіть кусали й дряпали. Запевняє, з гостями такого не траплялося, а для тварин створює всі необхідні умови. Щоб відкрити таке кафе, жодних спеціальних дозволів не потрібно. З одного боку, це добре, а з іншого, уряд має суворіше стежити за тим, у яких умовах утримують диких тварин, і захищати їх. А це ще один шанхайський заклад. Тут можна скуштувати каву і погодувати міні-поросят капустою та рисом. Охочих так багато, що місця треба бронювати за тиждень. Я намагаюсь потрапити сюди у вихідні. Година разом з поросятами допомагає мені розслабитись і забути про труднощі на роботі. А це екзотичне кафе для любителів більш спокійного відпочинку. Познайомитися можна з ігуанами, геконами і зміями. Отруйних серед них немає, але кусатися вміють. Хоча, як твердять власники, для життя в дикій природі ці рептилії не пристосовані. Це не дикі тварини. Вони народилися в неволі. Якщо їх випустити в ліс, вони не виживуть. Їм треба забезпечити належну температуру, вологість і їжу. А вони навіть полювати самостійно не вміють. Утім, зоозахисників кафе з тваринами не тішать, адже така розвага стимулює нелегальну торгівлю екзотичними тваринами. Людина побавиться з геконом у кафе, а потім захоче такого ж тримати вдома. Попит підживлює незаконну торгівлю. До того ж, єноти і свині можуть бути переносниками небезпечних хвороб. Інфекцію можуть передати і через укус, і через краплі слини. А ще фахівці переконані, що навіть найзручніше приміщення не замінить тваринам природних умов. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Олімпійський факел запалено. В Японії стартувала естафета олімпійського вогню. Символ змагань впродовж 121 дня пронесуть через 47 префектур Японії. Першою з близько 10 тисяч бігунів, які візьмуть участь в естафеті, стала 34-річна футболістка Адзуса Івасімідзу. Вона виступала за збірну Японії упродовж 10 років. Нагадаю, літні Олімпійські ігри в Токіо триватимуть з 23 липня до 8 серпня. Після них відбудуться літні паралімпійські ігри. Змагання були відкладені на рік через пандемію. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдня. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.